Велодрайв на Озерній Балці. Велоклуб «Там, де ми» провів традиційний захід для прихильників двоколісного транспорту «Озерка Вінтер Рейс». Учасниками традиційних зимових велоперегонів стали 30 прихильників здорового способу життя, серед яких і троє представниць прекрасної половини людства. Для жінок у нас один круг, який 750 метрів, для мужчин у нас 1,5 кілометра, два круга, виходить. Учасники разделяются на три категории, естественно, женщины, мужчины и, ну, назовем так, ветераны, тем, кому уже за 40. Зимову аматорскую велогонку вдруге провели на Озерній Балці. Мы проводим в разных местах, но вот это место уже мы вторую гонку проводим. Я точно не помню, но где-то в 2012 году мы проводили здесь, точно, поэтому решили так снова вернуться сюда. Трасу за дитячим медичним центром Добруджа велолюбителі облаштували власноруч. Трасу ми підготовляли і за день до гонки, і в прошлые вихідні так, тому що приходилось прокапувати тропи в деяких містах, где-то утоптана, где-то не очень. Ну, слава Богу, погода нас не підвела, більш-менш хорошо, траса не розбита, надіюсь, що ми так пройдемо по ній достатньо хорошо. Першими стартували жінки. Тут кращий час показала Вікторія Іванова, яка вдруге виступала на зимовій велогонці. Перший раз в тому году я соревновалась, то на лісопарковій. Просто мороз був 5 градусів, ну там гори такі круті були. Как бы оно интереснее. Тут теж неплохо, да. Там просто мороз був і дорога наш тверже, і легше їхати. Незважаючи на те, що траса на Озерній Балці була більш простою, перемога далася важко, говорить Вікторія. Тяжело, потому что провалился снег же плюс 3 тут или сколько градусов. То да. Трудновато, конечно. Вперше спробувала свої сили у зимових велоперегонах Олена Літвінова. Я в цьому році тільки почала велосипедистом займатися, велосипедним спортом. Я тільки з весни оце катаю і перший раз приїхала на цю гонку. Враження в мене велике, трудно. Труднощі великі в проїзді, дуже важко їхати, але ж емоції зашкалюють, мені дуже сподобалося. А от Максим Гуцалюк – постійний учасник заходів велоклубу «Там, де ми». Я зазвичай беру участь у 99% велоперегонів, які проводить наш клуб. Це як осінні, так і зимові гонки. Двічі робив перерву взимку і один раз там з певних обставин за станом здоров'я зробив перерву в осінній гонці. А так, зазвичай, постійно беру участь. На швидкість проходження траси дуже вплинуло потепління, каже Максим. Траса доволі складна з причини різкого потепління. Тому що буквально вчора-позавчора вранці я обкатував цю трасу, вона ще була, ну, скажімо так, російською проїжджабельною. Зараз трохи вона розбита і дійсно їхати важко. Але маючи певний досвід, обравши певну тактику перемикання передач, можна їхати. Ну і звісно, гума теж відіграє роль. Максим виступав у категорії ветеранів. Тут переміг Ігор Савченко. У чоловіків не було рівних Івану Ткаченку. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.